було багато таких моментів, які, ну, в дійсності запомнились дуже надовго. Особливо це був перший день, коли ми вирушили до Антонівського моста. Туди була гаряча обстановка, так, скажімо так. Ну і проводився інтенсивний такий бій. І от тоді якраз і поміг кулемет. Тобто він взагалі тоді спас дуже багато життів, на мою думку. Тому що вогнева підтримка, ну, дозволила пацанам піти, ну, дозволила відійти. Кулемет, так, це вогнева сила така, що, ну, в основному вона використовується при наступленнях. Не має там бігати, а має зайняти якусь вищу точку. От. І вести наступательні дії, або оборонні, або відходи там всякі. Оце от іменно та штука, яка може дуже багато чого зробити. От. А щоб такого не було утикання, треба слідкувати за зброєю, чистити її, щоб не було там ленти, щоб були завжди чисті, патрони, щоб не були там, там грязні там. Совети хлопцям. От, дійте командами командира і все. Командир – це все. Це і батько, і брат, і мати. І його слово буде саме головне і в першу чергу повинно бути виконано. Бо якщо не ти, якщо ти даш задню, там, не відкажешся там щось робити, то із-за тебе можуть постраждати ще останні люди. Тому будьте вирішальними. І дійснюється сюди команда. Важкий, ну, в нього досить велика вага порівняно з іншими видами зброї. І тому потрібно мати, ну, гарний фізичний стан, щоб з ним бігати, наприклад. Тобто, ну, так як би сказати, здоров'я. Інтуїтивно, да, і мати здоров'я, щоб з цим спорити. Бігати по утрам, їсти правильно. Да, головне, не правильно, курити, так, не пити. Тяжко було, ну, страшно було, типу. Тому що це теж мої перші бойові дії, типу, хоч я вже на контракті більше року, але це були мої перші бойові дії. Да, але допомагало те, що знання про те, що на тобі, на твоїх плечах. Повинна, да, бути злагодженість. Є цілий екіпаж пацанів, які теж з тобою, і там можуть бути, ну, потрібно приймати це серйозно, що там можуть бути поранені, можуть бути і вбиті, ну, і їх прийдеться тягнути. І нікого не залишали. Чим, так, я, чим цього в першу треба чергу я пишаюся, чим я в першу чергу пишаюся, тому що служу в десантно-штурмових військах, тим, що, ну, у нас ніколи ще не було такого, щоб ми десь своїх залишали. Ну, тобто, у нас були ранені, вбиті, і ми всіх забирали завжди з собою. Так. От, і у нас ніколи не буває такого, що про тебе забудуть. В першу чергу, наша злагодженість. Так, вміння. І обов'язково робити команди, всі команди виконувати, командира, чи то відділення, чи то роти, чи екіпажа. Бо якщо не дійствувати командам, то можна теж понести дуже багато втрат. Десантники – це не як обикновена там піхота. Вона виконує всі дії, як штурмові, там все, що хочеш, там є. От, пригаєш з парашута, якби, і пригаєш в бойовому, або так, це теж, типу, нема такого, допустимо, в обикновеній піхоті, там десь при граничниках чи ще десь. А тут і ФІЗО, все, ну, прийдеш в десантники, вийдеш огромним, красивим мужчиною.